На півночі Косова поранення отримали щонайменше 25 миротворців НАТО, які стояли у кордонах безпеки і стримували сербів. Сутички між сербами та етнічними албанцями розпочалися на початку цього тижня, коли мерами міст, що заселені здебільшого сербами, були обрані етнічні албанці. При цьому серби відмовились брати участь у місцевих виборах у квітні. Наразі ж серби вимагають у влади Косова, аби та усунула цих мерів. Близько 25 миротворців НАТО, які захищали три ратуші на півночі Косова, було поранено під час зіткнень з сербськими протестувальниками в понеділок. Водночас президент Сербії Олександр Вучич привів армію у стан максимальної бойової готовності. Ситуація загострилася після виборів до місцевих муніципалітетів на півночі Косова, де більшість жителів – етнічні серби. Мерами обрали албанців, після чого серби вийшли на протести, забарикадувавши входи до адміністрації. У звичайні проти протестувальників застосували перцевий газ. Ті у відповідь кидали світлошумові гранати та інші важкі предмети. А в Лепосавичі миротворці обнесли ратушу колючим дротом, щоб захистити її від сотень розгніваних сербів. Вучич звинувачує у сплеску насильства прем'єр-міністра Косова Альбіна Курті. Водночас він закликає сербів у Косові уникати зіткнень із солдатами НАТО. Водночас президент Косово В'йоса Османі виступила з аналогічними звинуваченнями на адресу Вучича. Вона написала, що незаконні сербські структури напали на косовську поліцію, офіцерів миротворчих сил та журналістів. Також вона додала, що усі, хто виконує накази Вучича щодо дестабілізації обстановки на півночі Косова, мають постати перед судом. Очолювана НАТО миротворча місія у Косові засудила насильство. Вона заявила, що кілька солдатів її італійського та угорського контингентів зазнали необґрунтованих нападів та дістали переломи, а також опіки внаслідок вибуху запальних пристроїв. Вучич повідомив, що 52 серби зазнали поранень, троє з них серйозних. Північні серби не визнають незалежності Косова, оголошеної у 2008 році. Вони вважають своєю столицею Белград. Етнічні албанці становлять понад 90% населення Косова загалом, але північні серби вже давно вимагають створення автономних муніципалітетів. Водночас у правоохоронних органах тут з минулого року працюють лише албанці, бо серби на знак протесту звільнилися з багатьох держустанов та служб.